З 2015 року громадська організація «Критична маса» проводить такі веломарафони. Однак через карантин минулого року заїздів не було. Один із них, або, як каже голова організації, прикатка, відбудеться 14 серпня. Реєстрація проходить на сторінці організації у Фейсбуці та на їхньому сайті. Вирушать велосипедисти з парку імені Чекмана. На збір учасників відведуть півгодини, а почнуть о 9 ранку. Марафон відбудеться 29 серпня. Ми будемо збиратися на площі біля Шевченка і стартуватимемо о 10-й годині. Попередньо потрібно зареєструватися на нашому вебсайті. Фініш марафону буде у Чорному острові. Звідти нададуть переправу до обласного центру. Причина – залізничний переїзд перед Хмельницьким, який не дозволяє зробити безпечний фініш. 14 серпня ми плануємо здійснити тестовий заїзд по маршруту веломарафону. Він буде, маршрут марафону буде пролягати через Чорний острів, Купіль, Базалію, і назад ми фінішуємо в Чорному острові. Як зазначає Віталій Поліщук, основна мета – це те, що і аматор, і професіонал може проїхати сотні кілометрів при мінімальній підготовці за 7 годин. Друга мета – це тим спортсменам, які вже тренуються, які займаються спортом на любительському рівні, покращити свою майстерність і проїхати цю дистанцію в режимі гонки. Тому це буде дві гонки в одній. Наразі немає спонсорів для призів. При реєстрації учасники марафону роблять внесок у розмірі 450 гривень. Усі зібрані кошти підуть на організацію. Для участі необхідно заздалегідь зареєструватись на сайті. Посилання для реєстрації ви бачите на екрані.